Читаю коментарі і так напоминаю тим, хто ще дивиться відео і не бачив перше відео. Я встановлюю мишці, які мене атрофірувалися. У мене щось там з мозком, у мене там то, все. Воно, коротше, скоро пройде, повірте мені на слово. Всі упражнення, які я роблю на даний момент, це тільки щоб встановити хоча б стандарт для начала. Далі буде щось тяжкіше. Бігати поки не можу, коліно ще встановлюється. Хотів сказати велике дякую тим людям, які подивилися відео перше. Багато хто писав, хтось був в шокі, хтось вже не подозрював, що в мене таке. І вдохновились тим, що я займаюся. Незважаючи ні на що, я займаюся далі. Люди просять, щоб я не здавався, щоб я продовжував. Їх це вдохновляє. Як після такого не знімають відео? Добре утро, утро, добре, добре утро. Проснулись. Шикарно. Заповні цей дом. Сьогодні в нас понеділок. Машин ноль. Клас. Кстати, тепло. І так, у нас 6.12. Я думав, я опоздав. А оказується, Дімон опоздає конкретно. І так, надо воспитувати. Надо воспитувати. А, ну і ладно. Я тут на відео вже говорю, що надо воспитувати тебе, поняв, ти опоздав. Сам тебе опоздав. І так, у нас сьогодні по плану, це тільки ці два варіанти, ребята. Коліно геть, підводи мене, не стрибать, не бігать, опасно, коротше. Так що, спочатку цей парень, а потім оцей. Погнали. Апреля, квітня. І сьогодні хтось обіцяв, що прийде на тренувачку. Не знаю, може прийдуть. Провіримо. Ну, нікого нема. Значить, треба ще випускати відео, щоб вставали. Ні, ребята, я ошибся. Тут біжить вже чоловік. Давай! А я вже, знаєш, таке на відео говорю, типа... Так, сьогодні середа, 10 квітня. Сьогодні у нас 11 квітня, прекрасний дощовий день. Запах 6 утра. Вкуснятина. Добре утро, добре утро, утро, добре утро, добре, добре утро, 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 добре, добре, добре. Добре утро, утро, добре, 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 добре утро, добре утро. І так, все у нас мокре. Прийдеться займатися, як сказати, сьогодні я не буду займатися, взагалі.
вийшло із-за дождя, тільки турнік. Ну, він мокрий. І мозолі прям дер конкретно. Не то, що мозолі дер, але просто дуже больно було на ньому підтягти. Зараз вже сонечко, так що тренувачка продовжується. Так, сьогодні у нас п'ятниця. Яке у нас число? 12 апреля. Останній день. І я опаздую. Так, п'ятниця на максималку. Сьогодні я постараюсь зробити 70 раз. Раз. Ще десятка. Ще 10? Ну да, 20 было, он... Мокрое. Да, там мокрое, там сухо. Я же ветер. Сухо. Вы снимаете сетворку. Ну и что? Так? Я к чему? Ты хочешь красиво? Интересно делать?